У місті Кривому Розі задокументована група осіб, які займалися незаконним збутом психотропної речовини та метамфетамін шляхом закладок. До групи осіб входило троє людей, місцевих мешканців міста Кривого Рогу. 87-го року, 90 та 92-го року народження. Наркоспоживачі телефонували на телефон продавців та замовляли психотропну речовину метамфетамін, після чого переводили гроші на вказаний номер телефону та їм повідомлялось, де вони повинні були забрати вказаний товар. Під час проведення обшуків вилучено 20 сліп пакетів з речовиною подібною на метамфетамін та вилучено 68 заготовок до даних закладок. Також вилучено понад 12 тисяч гривень, біля 7 тисяч євро. Вилучена зброя калібру 9 мм та 67 набоїв до неї. Також вилучено два автомобілі. Слідчі дії проводились в рамках частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.